вираз, що артилерія – це командна робота, а життя – це командна гра, він постійно актуальний. Професіоналізм наших військових дозволяв на 28 кілометрів попадати 152-м калібром білці в око. Привіт, світе! Це Київ над Київ. Мене звати Тетяна Гайдук. І перед тим, як я представлю вам свого сьогоднішнього співрозмовника, я дуже прошу вас вподобати це відео, підписатись на наш канал, тому що для нас це дуже важливо. Сьогодні я маю велику особливу честь розмовляти з бригадним генералом, начальником Головного управління ракетних військ та артилерії, безпілотних систем Генерального штабу Збройних сил України Сергієм Барановим. Пане генерале, Сергію Миколайовичу, я дуже рада нашому знайомству. Дякую, я також. Перші асоціації більшості людей пов'язані з артою і до певного занурення в тему мої також. Це гаубиця, щось типу М777, РСЗВ. Наскільки ми помиляємося, вважаючи, що успіх артилерійської справи залежить лише від зброї, що стріляє? Ні, в першу чергу успіх залежить від людей, в чиїх руках вона знаходиться. Тому артилерійська школа в Україні це вже має досить потужну історію. В нас було десь ще років 15 назад, ще було 3 навчальних заклади, які готували артилерістів. Зараз 1 тільки, але є вчителі, є учні, які хочуть цьому навчитись. Навіть у 2014 році росіяни сказали, що основне, що їх зупинило, це артилерія. Ну і зараз ракетні війська і артилерія також створюють багато проблем для нашого ворога. Кажуть, що Збройні сили України вступили в НАТО раніше за Україну. Скажіть, будь ласка, як змінилася і еволюціонувала робота української артилерії за час війни з 2014 до 2023 року? Тут треба розділити на 2 такі періоди, з 2014 по 2022 рік і з 2022 року по теперішній час. З 2014 року в нас були тільки радянські системи. Безумовно, наші заводи, наші вчені, безпосередньо самі військовослужбовці намагалися вдосконалити це все. Тоді з'явилася така система, як автоматизована система управління «Крапива», яка полегшила роботу всіх військовослужбовців щодо проведення розрахунків під час стрільби, тому що такого цифрового нічого на системах не було. Професіоналізм наших військових дозволяв на 28 кілометрів попадати 152-м калібром білці в око. Так, з часу, коли наші партнери почали надавати нам нові системи, в першу чергу це виявилося навчитися особовому складу в їхньому ефективному застосуванні і використанні. Друге – це надійна експлуатація, це і ремонт. І там, де є затримки по наданню нам запасних частин, безумовно, це виготовлення аналогів на наших підприємствах, проведення самих елементарного ремонту і ремонтними підрозділами, і самими безпосередньо розрахунками. Тому на сьогоднішній день я можу вже з певністю сказати, що найпростіші, а де і середній ремонт ми робимо без проблем. Наш особовий склад знає, що робити, які замінники, що можна використовувати. Тому що так, ми використовуємо 155 мм, а є гармати, але є гармати, які задовольняють наші потреби для виконання завдань, але по рокам виготовлення вони, на жаль, в інших країнах вже зняті з виробництва. Дякую. Я маю питання від Джорджа Барреса, експерта Інституту вивчення війни. Кілька місяців тому Джордж також був гостем проєкту «Київ над Київ». Я зачитаю його питання. Я читав звіти, які стверджують, що українські війська насправді стали ефективнішими у веденні артилерійського та контрбатарейного вогню, ніж російські. Якщо це правда, то це справжнє досягнення, оскільки відомо, що російська армія сильно залежить від артилерії та прагне домінувати над своїми противниками, покладаючись на артилерію. Так чи розвинули українці тактичну перевагу в артилерії перед росіянами? Так, на даний час ми утримуємо цю перевагу.
Я вам чесно скажу, що це не тільки росіяни або ми. Всі країни під час ведення бойових дій намагаються отримати вогневу перевагу. Одні країни можуть це зробити за допомогою авіації і повітряних сил, інші хтось за допомогою флоту. У нас основне це ракетні війська і артилерія на сьогоднішній день. Так, важко. Противник також дуже швидко вчиться і переймає наші методи або тактичні прийоми по веденню вогню, по маневру, по маскуванню, по введенню в оману і таке інше. Але війна є війна, кожен має вчитись, має швидко змінюватись. Я думаю, що якщо провести аналогії, то це те ж саме, як в бізнесі, як в спорті. Якщо ти не будеш адаптуватися і навчатися, і бути сильнішим, спритнішим і таке інше, то, безумовно, ти цей бій програєш. Тому ми постійно вчимось, постійно вдосконалюємось, плотно працюємо з нашим військово-промисловим комплексом, щоб мати сучасну зброю і якнайефективніше використовувати те, що маємо. Які приклади ураження противника ви вважаєте найбільш знаковими для демонстрації міці української артилерії? От які завдали найбільш нищівного удару не тільки по об'єктах, а власне і по бойовому духу росіян? Ну, так важко сказати, бо на сьогоднішній день немає такого, як в Другу світову війну, коли там була масованість артилерії на певній ділянці місцевості для прориву фронту противника. Якщо так розглядати, то ми можемо побачити, наприклад, коли з'явились хімарси, ми змогли порушити логістику противника і зробити снарядний голод близько на 2 місяці. Потім противник так адаптувався, розніс ці склади з боєприпасами, але ми все одно їх знищуємо. Є окремі тактичні випадки, коли так, одним пострілом гармати знищується дороговартісна засіб РЕП противника, такі як житель, редут і інше. За допомогою артилерії таким же точним ударом знищується пункт управління, де знаходиться командний склад бригади або батальйону. Такі випадки є кожен день в загальній масі. Так, є загальна, коли йде безпосередня вогнева підтримка піхоти. Якщо ми в наступі, то безпосередньо знищуються вогневі засоби противника, піхота, яка знаходиться на опорних пунктах противника. Якщо ми в обороні, відповідно, піхота, яка атакує, техніка, на якій вони висуваються. Чому? Позавчора, наприклад, під час наступу противника на наші підрозділи в районі Авдіївки також основну роль зіграла артилерія по знищенню бронетехніки противника і піхоти противника, що дало змогу утримати визначений рубіж. Робота артилерії без перебільшення ювелірна. Влітку 22-го року Збройні сили кілька разів вразили Антонівський міст. Це була знакова подія, як на мене. Дістати цю трудно доступну ціль нам дозволило те, що на озброєнні в Україні з'явилися хаймарси. Наскільки вражаючою є точність роботи хаймарса? І наскільки я розумію, справа не тільки в досконалішій техніці, а власне і в таланті людей, які вміють зробити настільки точні розрахунки. Чи можна зараз розкрити трошки більше подробиць тих днів, коли палав Антонівський міст, а ми всі не могли лягти спати, спостерігаючи за цим, за фотографіями з місця подій? Перш ніж робиться постріл, як кажуть, там дергається за шнурок або нажимається кнопка, безумовно є такий ланцюг заходів, які проводяться. В першу чергу це робота розвідників і різних структур, це і ГУР, і прикордонники, і служба зовнішньої розвідки, і сили спеціальних операцій, і безпосередньо воєнна розвідка, і артилерійські розвідники, і повітряна розвідка. Всі вони працюють на те, щоб здобуття інформації, визначення координат об'єкту. Після цього проводиться обов'язково аналіз, визначення, наскільки необхідність саме ураження, наприклад, цього ж Антонівського мосту, і в який час його буде найбільш ефективно уразити.
коли ураження цього моста, руйнування його призведе до найбільшого ефекту на противника і складе найсприятливіші умови для наших військ. Тобто аналіз також проводиться постійно. І після цього тільки визначається тип боєприпасів, яким треба його уразити. Ну і відповідно вже розрахунок проводить підготовку самої машини до пуску, заряджання, підготовку боєприпасів, ну і відповідно вже сам пуск. Вираз, що артилерія – це командна робота, а життя – це командна гра, він постійно актуальний. На початку українського контрнаступу багато і українських, і західних військових експертів висловлювали думку, що у України є всі шанси повернути контроль над Кримом до кінця літа 2023 року. Але при цьому було сказано, що це за умови, якщо Україна дістане всі необхідні від Заходу озброєння. Західні союзники всіх потрібних озброєнь нам не передали. Але ми вдячні за те, що передали. Що наразі потрібно українській арті, щоб прискорити повернення Криму військовим шляхом? Ми ж повинні розуміти, що за ресурсами наш противник набагато більший, ніж ресурси самої України для виконання цього завдання. Тому, відповідно, для успішного виконання завдання має бути пріоритет, якщо не в людях, то хоча б в озброєнні і в наявності боєприпасів для знищення такої кількості і живої сили, і об'єктів, які є у противника. Тому в першу чергу це боєприпаси, ракети, те, що стосується тільки ракетних військ і артилерії. Безумовно, ще необхідні інші гармати, більша кількість гармат. Ми можемо називати моделі? Чому? Це наше виробництво, гармата Богдана, іноземного виробництва, такі як М-37, М-109, FH-70, різного типу. Ми готові використовувати і індійські гармати для підтримки дій наших військ. Ну і в першу чергу для того, щоб ці гармати стріляли, безумовно, необхідні боєприпаси різних типів і запасні частини, тому що всі гармати мають свій ресурс, вони повинні обслуговуватись вчасно і вчасно проводитись заміна цих запасних частин. Маю питання від колег з Укрінформу, редакторки Ангеліни Страшкулич. Які ключові потреби Сили оборони України мають наразі в артилерії? Який відсоток цих потреб закривається або в найближчій перспективі може бути закритий ресурсами українського ВПК? Нами розроблено документ, називається «Концепція переозброєння ракетних військ і артилерії». Ми відмовляємося від 152-го калібру і переходимо на 155-й калібр. На сьогоднішній день дуже багато зроблено Міністерством оборони і нашим командуванням сил логістики щодо виробництва боєприпасів або їх відновлення. В такому процентному, на сьогоднішній день десь процентів 20 ми вже забезпечуємо. В деяких там по різним параметрам навіть більше, до 50% є виробництво певних видів боєприпасів. Ну, і міномети також виробляються, тому наращуємо. В січні екс-міністр оборони Резніков казав, що Україна профінансувала серійне виробництво САУ «Богдана». По-перше, як справи Богдани? По-друге, чи розробляє Україна нові типи артилерійських установок? Так, розробляє. Зараз ми працюємо над причепними гарматами. Це те, що стосується саме артилерійських систем. Але нам треба нарощувати виробництво і розвиток ракетних військ. І ми також над цим всім працюємо. А як в умовах повномасштабної війни просувається і розвивається ракетна програма України? Зараз вона працює, є вже дослідні зразки, проводяться випробування. Все розповідати не можу, але ми працюємо. 31 серпня президент Зеленський повідомляв про успішне застосування української далекобійної зброї, яка вразила ціль на 700 кілометрів. Так. Без, можливо, зайвих деталей, яких ми не можемо сказати, все ж, що це була за ракета? Це модернізований варіант раніше розробленої? Ні, чи абсолютно це повністю нова ракета. І ми будемо нарощувати її спроможності щодо по дальності і по точності. Я думаю, що ви ще побачите результат. Так точно.
Війна – це в першу чергу війна ресурсів. У нас вже зразків озброєння більше, ніж у НАТО. Кожний снаряд має бути покладений в ціль. На англійській буде такий девіз «Killer chance», на українській «Бий ворога».